В Івано-Франківську чекають на ремонт чи не найгіршої дороги в місті – вулиці Тачини. Окрім жвавого руху навколо ринку, на цій вулиці розташована центральна міська дитяча поліклініка. Тож щодня незручності відчувають сотні матусь з малюками. Одна із найгірших вулиць міста чекає ремонту. Щодня по Тачини їздять маршрутки та ходять пішоходи. Останні діляться враженнями від свого маршруту. Неможливо проїхати, яма на яму, колеса відриваються. Які дороги? А чого не можна засипати вже цю центральну вулицю? Засипати щебенем або чим? Кожен раз їжджу, так краще пішки піти, ніж їхати. Ремонтувати? Та звичайно, що ремонтувати, це безумовно, що ремонтувати. Тичини – одна із найгірших вулиць у центральній частині міста. Проте довгий час вона не потрапляла до титульного списку ремонтів через низьку пропускну здатність. Адже більшу частину дня значна ділянка дороги використовується як паркувальний майданчик прилеглого ринку. Однак днями з ініціативи фракції «Свободи» у міській раді уже оголосили тендер на ремонт цієї багатостраждальної вулиці. Все робимо, щоб кожен день роботи відбувалися, як тільки погода дозволяє, щоб відбувалося асфальтування, щоб максимальну кількість доріг було відремонтовано в місті Івано-Франківську. Розуміємо, що є ще багато доріг, які потребують цього ремонту. Саме тому цього року заклали також і оголосили тендер на ремонт дуже проблемної дороги вулиці Тичини. І вірю в те, що такі самі роботи, які відбуваються тут, будуть зроблені на вулиці Тичини до кінця сезону, тобто до того часу, поки буде дозволяти погода. Тобто це орієнтовно до 1 жовтня. Ремонт на вулиці Павла Тичини – це пріоритет місцевих свободівців. Окрім неї, у Івано-Франківську доводять до ладу ще 38 вулиць. Цього року капітально ремонтують і найгірші тротуари. Вже виконані роботи на кількох ділянках вулиці Коновальця. Заплановані ремонти частини тротуарів у центральній частині міста.